великі і маленькі пташки, які скоро полетять на фронт. Так лагідно авіамоделісти-аматори називають свої творіння. Раніше це був гурток із моделювання безпілотників на базі Київського політехнічного інституту. Але з початком повномасштабного вторгнення він перетворився на лабораторію зі створення дронів для військових. Ось одна з бойових пташок, яку сконструювали студенти. Це дрон-розвідник, який допомагає коригувати роботу нашим артилеристам. Ми його звемо Бандерик. Дрон швидкий, дрон дальнольот, літає на 8 кілометрів, стійкий до РЕБ за рахунок потужного передавача, що дуже критично зараз для хлопців на фронті. Керування відбувається в такому шоломі або в окулярах. Пілот вдягає його на голову і бачить те, що бачить ось ця курсова камера. А ось такі накладки можуть перетворити на зброю будь-який цивільний квадрокоптер, який зазвичай використовують для відеозйомок. Це система скидання для скиду подаруночків на голову, не знаємо кому. Як це працює? Уявимо, що це боєкомплект, він встановлюється на сервопривід. Уявимо, що дрон злітає, полетів до нашої точки. Да. Оп. Наша система спрацювала. Це кадри реальної роботи систем скидання на фронті. Як видно, подаруночок для рашистів, закріплений на дроні, влучає прямо у ціль. А ось запчастини для виробництва таких приладів. Конкретно в цій коробці ви бачите майже 5 тисяч штук електронних сигарет. Ці використані гаджети для куріння могли б опинитися на смітнику. Утім, майстри знайшли спосіб дати їм друге життя і принести користь фронту. Спочатку вони застосовували покупні батареї. Їхня вартість сягала до 250 гривень. І коли вони зрозуміли, що це значно підвищує собівартість, то вони спробували використовувати батареї із електронних сигарет. Одна ось така електронна сигарета складається приблизно із 16 елементів. Ми використовуємо лише акумулятор звідси. Студенти організували точки збору використаних електронних сигарет у гуртожитках, кав'ярнях, магазинах. І тепер матеріалів для роботи більш, ніж удосталь. Спочатку я розбираю електронну сигарету та достаю з неї акумулятор. 850 міліампер, що є достатньою для системи скиду. Вже виготовлений ланцюг з батарейки, плати зарядки та мікроконтролера я буду зараз монтувати в корпус. У цій лабораторії вже виготовили близько 5000 таких систем скидання для безпілотників. І мають замовлення від наших військових ще настільки ж. Адже ця розробка допомагає зробити планету чистішою. Від засмічення відпрацьованими сигаретами, а також від навали рашистської нечисті. Ніна Коломієць, Сергій Килимник, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.